Яка на Хмельниччині ситуація з рівнем води в річках і які прогнози щодо паводків області дають спеціалісти? До поминального дня у Хмельницькому організували рух додаткових автобусів. Звідки і коли курсуватиме транспорт? На 2 тижні пізніше, ніж у попередні роки, у Хмельницькому ботанічному саду починають квітнути магнолії та сакури. У чому причина? Ситуація із рівнем води в річках Хмельниччини напружена, але не критична. Про це розповів заступник начальника відділу регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області Михайло Молчанов. За його словами, інформація про затоплення-підтоплення прирічкових районів до них не надходила. Напружена ситуація сложилась на таких рівнинних річках, як Смотрич і Хомора. Завдяки оперативній роботі Красиловської територіальної громади були, так сказати, приспущені ставки, які прийняли ту всю воду, яка утворилась від Базалії до Заслучного на той заплаві річки Случ. Час по рівні високі і тримаються, але пропускають ставки їх без негативних наслідків. Тобто не виникає надзвичайних ситуацій, руйнування, затоплення, підтоплення. Ще худша ситуація триває ще на річці Хомора. Це притока річки Случ на півночі області. Найвищі рівні зараз на Новолобунській ГЕС. Там рівень більше півметра вище нормального на водосховищі. Ну, пропускається вода через ГЕС і через щити гідроспоруди. Рівень за останні дні не росте, стоїть стабільно. Дай Бог, не буде великих дощів, то може почне падати. На Гамарнянське водосховище, що тривожить всіх, це рівень не такий великий, всього на 25 сантиметрів вище нормального. Изначально, когда мы сюда приехали, здесь было очень-очень много травы, тут было страшно заходить. Мы заползали сюда. Тут ни забора ж не было, ни де ничего. Это все сами делали. Так Світлана та Анатолій Біюни з Маріуполя розповідають, як вперше побачили ділянку, яку придбали в селі Солодківці Хмельницького району 7 місяців тому. Нині запрошують на подвір'я. Проходіть. Проходіть, проходіть. Так, тут небольшой подвальчик у нас тут есть. Вот эта хата небольшая такая. Там условий как бы особо таких не было. Поддрывали пол, там было все разбито, все смыто, все. Ну, 20 лет никто здесь не жил. До того, як переїхати на Хмельниччину в червні минулого року, говорить Світлана Біюн, вона з чоловіком, 2 дітьми і зятем жили в великому приватному будинку. Возвращаться некуда. Дом развалинный, крыши нету. Ну, мы когда сидели в подвале, было прямое попадание в крышу. Ну, буквально в 5 метрах улетела там какая-то болванка с крыши прямо в пол. Ну, было такое состояние, что, ну, все, мы уже не выйдем отсюда. З Донеччини на Хмельниччину родина, за словами Світлани Біюн, добиралася майже 2 тижні. Добиралися дуже тяжело з Маріуполя. Спасибо родственникам, якщо родственники не допомогли, ну, как бы, там взагалі нереально було нам вибратися. Перше, що зробила Світлана, розповіла на новому місці, розчистила від бур'янів ділянку і посадила квітучу рослину. Як дерево і як роза, не роза, щось таке сусідка принесла. Поряд з квіткою прийнялися саджанці винограду. Світлана каже, тепер чекають на врожай білих плодів. Колись приїжджала до мене сестра з Хмельницька і взяла отростки винограду собі. І от ніхто ніколи не думав, що так буде. Скільки пройшло літ, вона нам накопала нашого винограду і ми посадили його у себе. На окремій ділянці родина висадила плодові кущі і дерева. Анатолій Біюн каже, якщо вдасться позбутися пнів, а для цього потрібен трактор, то займеться городом. Розповідає, що вирощував у Маріуполі. Все було в огороді. Хоч маленький огородик, ну все було. І помідор був, і картошка була, і перчик, все було. У Маріуполі, розповіла Світлана Біюн, тримали курей, качок і свиней. На Хмельниччині родина також облаштовує господарство. Ми тут тільки приїхали, нам же ж подарили цеплят суточних родственники. Тепер у нас є господарство.
Світлана Біюн розповідає, попереду в родини багато роботи. От это хотим здесь асфальт сделать. Он у нас колодец еще есть, очень помогает, конечно, хорошо. Вот это здесь будет беседка, он там курятник туда дальше в огороде. А это молодежь у нас тут будет жить. Ну вот большая комната ихняя будет. Дальше мы сносим этот простенок, расширяем кухню. Я сам строитель, так что переделать это не проблема, но... Матеріалу нет. От это ждем, пока получим пенсию ту та ВПОшные. Ну що делать? Надо. Донька Світлани та Анатолія, Ірина Романчук, займається створенням ручних виробів. Зокрема, зараз, каже, розробляє вічний календар. Також розповіла, понад 14 років працює в техніці декупаж, робить святковий декор, скандинавських гномів і аксесуари для волосся. Вироби створює для себе і на продаж. Коли я ще могла ходити, я працювала, на роботу ходила 5 днів в неділю. Ну, коли болезнь, скажімо так, заставила, я вирішила шукати себе, знайшла себе в творчості. Світлані ж і Анатолію Біюнам подобається випікати смаколики. До цього Великодня, каже Світлана, зробила паски. Вирішили, що треба спіч обов'язково, так як ми в тому році, я паски пекла на костре. Муж сделал печку, ну, примитивную, как духовку. Они мне не подошли, они были как кирпичи, эти паски. Так было обидно. А в этом году уже как бы домашнее молоко, яйца домашние. Я пекла, а Іра украшала. Паски пекли, розповіла Світлана, в відремонтованій кімнаті, де родина розмістила спальню, кухню і вітальню. Здесь полностью полы поменяли, стены штукатурили, шпаклевали. Делали вот эту стенку полностью, разбирали здесь глушак, печка у нас дровами топим. Світлана Біюн говорить, добудують хату і посадять город. Головне, щоб настав мир. Головне, щоб це була Україна і закінчилась війна. От це саме основне. Ярослава Антушевська, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельниччина. До поминального дня у Хмельницькому організували рух додаткових одиниць транспорту, розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Костянтин Костик. Упродовж тижня курсуватиме додатковий автобус до кладовища «Шаровечка». Графік руху ви зараз бачите на екрані. Він вирушатиме від зупинки «Катіон» і рухатиметься по Львівському шосе. Вперше до спортзалу прийшов у 5 років, розповідає нацгвардієць, майстер спорту з дзюдо, самбо, кандидат майстра спорту з рукопашного бою, 25-річний Олександр Горбунов. У мене тренер-сусід, і я таки попав в секцію дзюдо. Я вже займався в секції для самих маленьких дітей. От, а перші тренування – це, можливо, таке знайомство з спортом. Перше закохуєшся в цей спорт, починаєш ходити регулярно, появляються друзі, нові знайомства. Військовослужбовець каже, добре пам'ятає поєдинок у 2017 році, коли у Харкові здобув перемогу, маючи розрив колінник зв'язок. Їхав і тренеру пообіцяв, що я обов'язково здобуду медаль. І так вийшло, що в боротьбі за третє місце я порвав коліно. І я вигравав там бал чи два, і залишалося 2 хвилини, і буквально цих 2 хвилини я вже на порваному коліні, на характері, так сказати, вже переміг цю сутичку. Вже після змагань нас ми їхали в Києві, була пересадка з Харкова, та я вже йти не міг. Мені вже хлопці допомагали, підстраховували, і вже в Львові тоді вже прооперували. Важким, розповідає спортсмен, був і поєдинок на виконання нормативу майстра спорту. За перше місце боролися з спортсменом з Київської області. Даніл, ми дуже хорошо з ним знали один одного по боротьбі, тому що за півроку до того я в нього програв на чемпіонаті України. Дуже була напружена сутичка, буквально за останніх там 10 секунд до кінця я зумів кинути на оцінку в азарі і так і вже достояв, ще скільки там, 8 секунд достояв. Відчувається, відразу згадується вся робота, яка була зроблена з самого дитинства. Відразу подзвонив тренеру в Дунаївці, тренери як з Хмельницького, так і з Львова, і багато друзів теж відразу підходили і всі привітали з цим. Було дуже приємно і такі відчуття, це те саме, що запам'ятовується один раз на все життя. Олександр Горбунов виступає за національну збірну Нацгвардії. 4 роки тому, говорить, підписав контракт на службу. Мені завжди подобалась військова служба, тому що я знав, що це дисципліна, загортування духу, от ти стаєш справжнім чоловіком. І я захотів служити в Національній гвардії в
Хмельницькому, тому що вже тут тренувався, і підписав контракт. Ми входили в склад патрульного підрозділу, такі були наші функції виконання роботи військової. Зараз виконуємо завдання з охорони об'єктів критичної інфраструктури. За словами Олександра, свого часу перемагав росіян, робив це на спортивній арені. Боролися з росіянами на тренувальних зборах в Ялті колись. Ось, і ми їх завжди кидали і перемагали, як на татамі, так же само і переможемо зараз в цій війні. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанка Аліна разом з піврічною донькою Марійкою розглядають магнолію у ботанічному саду Хмельницького національного університету. Доволі часто тут гуляємо, так як тут затишно, завжди тихенько. І коли весна приходить, ось квітне дуже гарно, тому часто полюбляємо сюди приходити. Показую квіти, показую рослинки. Завжди таке все доглянуте, різноманіття кольорів. За словами студентки Ангеліни Івах, вона з одногрупницями полюбляє фотографуватись у різних куточках ботанічного саду. Нині за фотозону обрали жовтий кущ форзиції. Дуже гарні фотозони. Ми з дівчатами тут завжди знаходимо певні якісь локації для фото. І дуже виходять гарні фотографії. Через холодну весну на 2 тижні пізніше за попередні роки цьогоріч почали квітнути сакури та магнолії у ботанічному саду, розповідає його керуюча Людмила Казімірова. Каже, зазвичай квіти на цих деревах розпускаються на початку квітня. Першою у ботанічному саду вкрилась цвітом магнолія Лебнера. Це одна з перших рослин, яка посаджена в нас 2003 року, але рясне квітування ми бачимо лише цього року вперше. Тому тішимося ним. Магнолія, яка зацвітає, однією з найперших, як в Україні, так і в нашому ботанічному саду. Якщо порівнювати з більшістю обласних центрів України, у Хмельницькому зазвичай на 10 днів пізніше починають квітнути дерева, розповідає Людмила Казімірова. Кліматичний пояс нашого міста Хмельницького є таким, що у нас на 0,8 градуса Цельсія, а це дуже багато, температура нижча, аніж у Києві і Львові, не говорячи вже про південні регіони нашої України. Тому ми, як правило, на тиждень, на півтора запізнюємося з квітуванням середньостатистичним по Україні, але це часто рятує наші рослини від ранніх заморозків. Як розповіла Людмила Казімірова, понад 1500 різних видів рослин росте у їхньому ботанічному саду. Серед них 21 різновид магнолій та 10 видів сакур. Ми сьогодні бачимо у нас першу сакуру, яка квітує традиційно. Це наша курильська сакура, класична, це не махрова сакура, а також магнолії білоквіткові, вони є першими. І це і лебнера, це і, а також кобус. Зірчата магнолія, далі вступаючи в своє рясне квітування рожеві магнолії. За словами Людмили Казімірової, цьогоріч вони очікують на рясне квітування сакур у ботанічному саду. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах DSP.gov.ua та «Праця.in.ua». Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.